Слава Україні! Я Олександр Андрієв, і я хочу коротко розповісти, хто я і навіщо я створив цю сторінку. Я родом з міста Кременчук. Там я виріс, навчався, отримував освіту. Паралельно сцена, КВК, виступи, гумор. Згодом фінал телепроекту Ліги сміху у складі команди збірна Кременчука Лукас. Потім звичайне життя, малий бізнес, робота за кордоном, плани на майбутнє, але в якийсь момент все змінилось. ДТП, довга реабілітація і майже одразу війна. Але вже під час реабілітації я знав, що не буду стояти осторонь. Тому готувався. Фізично, ментально. Ця сторінка не просто про мене. Вона про людей, про команду, про майбутнє України. За цю хвилину я розповів тобі про 25 років свого життя. Про наступні 4 я розкажу в наступному відео. Підписуйся, щоб не пропустити. Слава нації!